Микола Носов, пригоди Незнайка і його товаришів. Частина друга. Розділ сьомий. Підготовка до подорожі. На другий день Знайко розбудив своїх друзів ще на світанку. Всі попрокидалися і стали готуватися в дорогу. Гвинтик і Шпунтик наділи свої шкіряні куртки. Мисливець Кулька взувся у свої улюблені шкіряні чоботи. Халяви цих чобіт були вище колін і застібалися зверху на пряжки. В таких чоботах дуже зручно мандрувати. Поспішайко надів свій костюм блискавку. Про цей костюм варто розповісти докладніше. Поспішайко, який завжди поспішав і не любив марнувати часу, придумав собі спеціальний костюм, у якому не було жодного гудзика. Відомо, що при вдяганні і роздяганні найбільше часу витрачається на застібання і розстібання гудзиків. У костюмі поспішайка штани і сорочка були з'єднані в одне ціле на зразок комбінезона. Цей комбінезон застібався зверху на одну кнопку, що була на потилиці. Досить було відстебнути цю кнопку, і весь костюм якимось незрозумілим чином злітав з плечей і блискавично падав до ніг. Товстенький Пончик надів свій найкращий костюм. У костюмах Пончик найбільше цінував кишені. Чим більше було кишень, тим кращим вважався костюм. У найкращому його костюмі було 17 кишень. Сама куртка складалася з 10 кишень. 2 кишені на грудях, 2 косі кишені на животі, 2 кишені по боках, 3 кишені зсередини і 1 потаємна кишеня на спині. На штанях було 2 кишені спереду, 2 кишені ззаду, 2 кишені по боках і 1 кишеня внизу, на коліні. У звичайному житті такі 17-кишенні костюми та ще й з кишеною на коліні можна зустріти лише на кінооператорах. Сиропчик вирядився у картатий костюм. Він завжди ходив у картатих костюмах. І штани в нього були картаті, і піджак картатий, і кепка картата. Побачивши його здалека, коротульки завжди говорили: «Погляньте, он іде шахова дошка!» Якось Будько вирядився у лижний костюм. Він вважав, що найзручніше мандрувати в лижному костюмі. Либонько надів смугасту фуфайку, смугасті гетри, а шию обмотав смугастим шарфиком. У цьому костюмі він був весь смугастий, і здалека здавалося, що це зовсім не Либонько, а якийсь смугастий матрац. Отак вдяглися, хто б що міг. Тільки за Будько, який мав звичку кидати свої речі будь-куди, ніяк не міг знайти своєї куртки. Кепку він теж засунув невідомо куди, і скільки не шукав, ніде не міг знайти. Нарешті він знайшов під ліжком свою зимову шапку-вушанку. Художник Тюбик вирішив малювати все, що побачить під час подорожі. Він узяв свої фарби й пензель і заздалегідь поклав їх у кошик повітряної кулі. Гусля вирішив захопити з собою флейту. Лікар-пілюлька взяв похідну аптечку і теж поклав у кошик під лавочку. Це було дуже завбачливо, бо під час подорожі хто-небудь міг захворіти. Ще не було й 6-ї години ранку, а довкола вже зібралося майже все місто. Коротульки, яким хотілося подивитися на політ, сиділи на парканах, на дахах будинків. Поспішайко перший заліз у кошик і вибрав для себе найзручніше місце. За ним поліз Незнайко. «Дивіться!» – кричали звідусіль глядачі. «Вже починають сідати!» «Ви чого позалазили в кошик?» – спитав Знайко. «Вилізайте, ще рано!» «Чому рано? Вже можна летіти?» – відповів Незнайко. «Багато ти розумієш. Кулю треба спершу наповнити теплим повітрям». «А навіщо теплим повітрям?» – спитав Поспішайко. «Тому що тепле повітря легше від холодного і завжди підноситься вгору. Коли ми наповнимо кулю теплим повітрям, тепле повітря піднесеться вгору і потягне кулю за собою». «Ага, значить, ще тепле повітря потрібне», – сказав Незнайко, і вони з Поспішайком вилізли з кошика.
«Погляньте!» – закричав хтось на даху сусіднього будинку. «Вилазять назад! Передумали летіти!» «Звичайно, передумали!» – відповіли з іншого даху. «Хіба можна летіти на такій кулі? Просто морочать публіку!» В цей час Знайко звелів коротулькам наповнити кілька мішків піском і покласти їх у кошик. Одразу ж Поспішайко, Мовчун, якось Будько та інші малюки почали насипати в мішки пісок і складати їх у кошик. «Що це вони роблять?» – дивувалися глядачі. «Навіщо кладуть у кошик мішки з піском?» «Гей, навіщо вам мішки з піском?» – закричав Топик, який сидів верхи на паркані. «А ось полетимо і будемо зверху на голови вам кидати», – відповів Незнайко. Певна річ, Незнайко і сам не знав, для чого мішки, він це просто так вигадав. «Ви полетіть спочатку!» – закричав Топик. Коротулька Мікроша, який сидів поруч з Топиком на паркані, сказав: «Мабуть, вони бояться летіти і хочуть, щоб замість них мішки полетіли». Навкруги засміялися. «Звичайно, бояться. А чого їм боятися? Куля однаково не полетить». «А може ще полетить?» – промовила одна з малючок, які теж заглядали в щілини паркана. Поки довкола сперечалися, Знайко звелів розкласти серед двору вогонь. І всі побачили, як Гвинтик і Шпунтик винесли зі своєї майстерні великий мідний котел і поставили його на вогонь. Гвинтик і Шпунтик давно вже зробили цей котел для нагрівання повітря. Котел мав щільну накривку, в якій був невеличкий отвір. Збоку був прироблений насос для подачі в котел повітря. Повітря нагрівалось у котлі і виходило через верхній отвір у накривці. Певна річ, ніхто з глядачів не міг здогадатися, для чого котел, але кожен висловив свої припущення. «Мабуть, вирішили зварити собі юшки, щоб поснідати перед мандрівкою», – сказала малючка на ім'я Ромашка. «А що ти думаєш?» – відповів Мікроша. «І ти, напевно, перекусила б, якби вирушала в таку далеку дорогу». «Розуміється», – погодилася Ромашка. «Може, це востаннє?» «Що востаннє?» «Ну, наїдяться востаннє, а потім полетять, куля лусне, і вони розіб'ються». «Не бійся, не лусне», – сказав їй Топик. «Для того, щоб луснути, треба полетіти. А вона, бачиш, стовбичить тут уже цілий тиждень і нікуди не летить». «А тепер полетить», – відповіла Кнопочка, що разом з Мушкою теж прийшла подивитися на політ. Тут серед глядачів щинилася гаряча суперечка. Якщо хто-небудь казав, що куля полетить, то інший тут же доводив, що не полетить. А як хто-небудь казав, що не полетить, то йому відповідали, що полетить. Галас стояв такий, що вже нічого не можна було розібрати. На одному даху двоє малюків аж побилися між собою, так запально сперечалися, на силу їх розлили водою. На цей час повітря вже добре нагрілося у котлі, і Знайко вирішив, що пора наповнювати кулю гарячим повітрям. Але для того, щоб наповнити кулю гарячим повітрям, з неї треба було випустити спочатку холодне повітря. Знайко підійшов до кулі і розв'язав мотузочок, що туго зав'язував гумову трубку внизу. Холодне повітря стало з шумом виходити з кулі. Коротульки, які сперечалися, полетить куля чи не полетить, обернулись і побачили, що куля швидко зменшується. Вона обм'якла, зморщилась, як сушена груша, і сховалася на дні кошика. На місці, де раніше красувалася велетенська куля, тепер стояв сам кошик, накритий зверху сіткою. Шипіння стихло, і у ту ж мить пролунав вибух дружного реготу. Сміялися всі. І ті, які казали, що куля не полетить, і ті, які запевняли, що куля полетить, а Незнайків друг Гунько сміявся так, що навіть упав з покрівлі і набив собі на потилиці гулю. Довелося лікареві пілюльці тут же лікувати його і намазувати гулю йодом. «Оце так полетіли!» – кричали навкруги. «Оце так Знайкова куля!» Цілий тиждень морочилися з нею, а вона взяла та й луснула.
Ну і потіха, ніколи в житті не доводилося стільки сміятися. Але Знайко й цього разу не звертав уваги на капкування. Він з'єднав котел і кулю довгою трубкою і наказав качати насос, що був прироблений до котла. В котел пішло свіже повітря, а нагріте повітря по трубці проходило прямо в кулю. Поступово куля під сіткою збільшувалася і почала вилізати з кошика. «Погляньте, – зраділи глядачі, – знову надувають! Ох, і чудні! А вона знову лусне!» Тепер уже ніхто не вірив, що куля полетить. А вона тим часом стала ще більшою, виповзла з кошика і лежала на ньому, наче велетенський кавун на блюдечку. І тут раптом усі побачили, що куля сама по собі повільно піднялася вгору і напнула сітку, якою була прикріплена до кошика. Всі так і ахнули від цього дива. Кожен бачив, що тепер ніхто не тягнув кулю на мотузці вгору. «Ура!» – закричала Ромашка і навіть у долоні заплескала. «Не голосуй!» – крикнув на неї Топик. «Але ж полетіла!» «Ще не полетіла! Бачиш, вона до кошика прив'язана! Хіба вона може підняти вгору кошик та ще й з куртульками?» Тут Топик побачив, що куля, зробившись ще більшою, піднеслася вище, і кошик відділився від землі. Топик не втримався і закричав, що було духу. «Держіть, держіть, бо полетить! Що ви робите?» Але куля не полетіла, бо кошик був міцно прив'язаний до горіхового куща. Куля лише трішки піднялася над землею. «Ура!» – пролунало з усіх боків. «Ура! Молодець, Знайко! Оце так Знайкова куля! Чим же вони надували її? Мабуть, парою?» Тепер уже всі вірили, що куля полетить. Розділ 8. У дорогу. Наповнення кулі теплим повітрям нарешті було закінчено. Знайко звелів прибрати котел і власноруч перев'язав мотузочком гумову трубку, щоб тепле повітря не виходило з кулі. Після цього він наказав усім сідати в кошик. Першим заліз Поспішайко, за ним поліз Пончик і ледь не впав на голову іншим коротулькам. Він був товстенький, усі кишені в нього були набиті всякою всячиною. Де цукор лежав, де прянички. До того ж він надягнув про всяк випадок калоші, а в руках тримав парасольку. Спільними зусиллями Пончика всадили в кошик, а за ним стали сідати інші малюки. Сахарин Сахаринович Сиропчик метушився навколо кошика і всіх підсаджував. «Сідайте, будь ласка», – казав він. «Влаштовуйтеся зручніше. Місця на повітряній кулі усім вистачить». «Ти теж сідай», – відповідали йому. «Я ще встигну», – говорив Сиропчик. «Головне, щоб ви сіли». Він послужливо підтримував усіх під руки, підштовхував знизу. Нарешті всі позалазили в кошик. Тільки Сиропчик зостався внизу. «Чому ж ти не сідаєш?» – запитали його. «Може, мені краще не сідати?» – сказав Сиропчик. «Я дуже товстенький. Вам і без мене там тісно. Боюсь, перевантаження буде». «Не бійся, ніякого перевантаження не буде». «Ні, братці, летіть без мене. Я вас тут підожду. Нащо мені турбувати вас?» «Нікого ти не потурбуєш», – відповів Знайко. «Сідай! Як уже всі вирішили летіти, то й полетимо разом». Сиропчик, не хотячи, поліз у кошик. І тут раптом трапилося непередбачене. Кошик разом з кулею осів на землю. «Оце так полетіли!» – засміявся на паркані Мікроша. «Чого ти смієшся?» – крикнув на нього Топик. «Тут нещастя, а він сміється». «Яке там нещастя?» – відповів Скелко. «Просто ця куля розрахована на 15 коротульок. 16 вона не може підняти». «Значить, не полетять?» – спитав Топик. «Доведеться когось одного залишити, тоді полетять», – відповів Скелко. «Мабуть, не Знайка залишать», – сказала Мушка. Сиропчик, який боявся летіти на повітряній кулі, зрадів і сказав:
«Ну от, я ж казав, що перевантаження буде. Краще я вилізу». Він уже задер ногу, щоб вилізти, але тут Знайко взяв один мішок з піском і викинув з кошика. Кошик одразу полегшав, і куля знову піднеслась угору. Тут тільки всі зрозуміли, для чого Знайко велів покласти в кошик мішки з піском. Усі заплескали в долоні, а Знайко підняв угору руку і звернувся до куртульок з промовою. «До побачення, братці!» – вигукнув він. «Ми летимо в далекі краї! За тиждень повернемось додому!» «До побачення! До побачення, до побачення! Щасливої дороги!» – закричали малюки та малючки і замахали руками й капелюшками. Знайко дістав з кишені ножик і перерізав мотузку, якою було прив'язано кошик до куща. Куля повільно піднялася, зачепилася боком за гілку куща, але тут же очепилася і швидко полетіла у височінь. «Ура!» – закричали коротульки. «Хай живе Знайко і його товариші! Ура!» Усі плескали в долоні, підкидали вгору капелюшки. Малючки на радощах обнімалися, Мушка і Кнопочка навіть поцілувались, а Маргаритка заплакала. Куля тим часом піднімалася вище й вище. Її зносило вітром убік. Незабаром вона перетворилась на маленьку цяточку, і її ледве було видно в небесній блакиті. Скелко заліз на дах будинку і став дивитися на цяточку в свою трубу. Поруч, на самому краю даху, стояв поет Квітик. Склавши на грудях руки, він дивився на радісних малюків і, здавалось, про щось думав. Раптом Квітик розставив широко руки і закричав на весь голос: «Вірш! Слухайте вірш!» Навколо одразу стихло. Всі задерли голови і дивилися на Квітика. «Вірш!» – зашепотіли малюки й малючки. «Зараз буде вірш!» Квітик ще почекав, щоб настала повна тиша, потім простяг до неба руку, покашляв трохи, сказав ще раз «вірш» і почав читати щойно складений вірш. «Гігантська куля, повна пари, знялась недаром аж до хмари. Наш коротулька, хоч не птиця, літати він однак годиться. Ніяких перешкод нема, тепер для нашого ума». Ну і галас тут щинився. Всі знову заплескали в долоні. Малюки стягли Квітика з даху, понесли на руках додому, а малючки зривали пелюстки з квіток і кидали їх Квітикові. У цей день Квітик прославився так, наче це він придумав повітряну кулю і полетів на ній у піднебесся. Його вірш усі вивчили на пам'ять і виспівували на вулицях. Довго ще в цей день то тут, то там можна було чути «Ніяких перешкод нема, тепер для нашого ума». Розділ 9. Над хмарами. Наші хоробрі мандрівники навіть не відчули, як куля знялася в повітря, настільки плавно вона відділилася від землі. Тільки за хвилину вони виглянули з кошика і побачили внизу натовп друзів, що махали їм на прощання руками і підкидали вгору капелюшки. Знизу долітали вигуки «Ура!». «До побачення!» – закричала їм у відповідь Знайко та його товариші. Вони теж замахали капелюшками й руками. Забудько підняв руку, щоб і собі помахати шапкою, але виявилося, що її нема. «Заждіть, братці!» – закричав він. «Зупиніть кулю! Я шапку вдома забув!» «Вічно ти щось забуваєш!» – пробурчав Бурчун. «Тепер уже не можна зупинити кулю», – сказав Знайко. «Вона летітиме, доки в ній не охолоне повітря, і тільки тоді спуститься вниз». «Що ж я без шапки повинен летіти?» – образився Забудько. «А ти ж знайшов свою шапку під ліжком», – сказав Кончик. «Знайти знайшов, та мені в ній було жарко, ну я поклав її на стіл, а в останню мить забув надіти». «Ти завжди що-небудь в останню мить забуваєш», – сказав Бурчун. «Дивіться, братці!» – закричав раптом Незнайко.
Наш будиночок залишився внизу!» Всі засміялися, а Бурчун сказав: «Ти, мабуть, думав, що й будиночок полетить з нами?» «Нічого я такого не думав», – образився Незнайко. «Просто я побачив, що наш будиночок стоїть. От я сказав, раніше ми весь час у будиночку жили, а тепер на повітряній кулі летимо». «От і летимо», – пробурчав Бурчун. «Та куди ще залетимо?» «Ти, Бурчуне, все бурчиш», – відповів Незнайко. «Від тебе й на повітряній кулі немає спокою». «Ну то йди, як тобі не подобається. Куди ж я тут піду?» «Ну досить», – гримнув Знайко на них. «Що це за суперечки на повітряній кулі?» Повітряна куля піднялася ще вище, і все квіткове місто було видно, як на долоні. Будинки здавалися зовсім крихітними, а малюків та малючок уже зовсім і не помітити не можна було. Повітряну кулю односило вітром, і вже все місто бовваніло десь позаду. Знайко дістав із кишені компас і визначив напрям, куди летіла повітряна куля. Компас – це така маленька металева коробочка з магнітною стрілкою. Магнітна стрілка завжди показує на північ. Коли стежите за стрілкою в компасі, то завжди можна знайти дорогу назад. Для цього Знайко й узяв із собою компас. «Вітер несе нас просто на північ», – оголосив Знайко. «Отже, назад треба буде повертатися на південь». Повітряна куля піднялася вже зовсім високо і летіла над полем. Місто зникло вдалині. Внизу вузенькою темною стрічкою петляв струмок, що його коротульки прозвали Огірковою річкою. Дерева, які іноді траплялися серед поля, здавалися маленькими пухнатими кущиками. Раптом Пончик помітив унизу невеличку темну цятку. Вона швидко рухалася по землі, ніби бігла за повітряною кулею. «Дивіться, братці, хтось біжить за нами!» – закричав Пончик. Усі стали дивитися на цятку. «Дивіться, через річку перескочила!» – закричав Забудько. «Що ж це може бути?» – запитав Поспішайко. «Дивіться, через дерева стрибає!» Повітряна куля полетіла над лісом, цятка стрибала по вершечках дерев. Лікар-пілюлька почепив на ніс своє пенсне, проте не зміг роздивитися, що воно таке. «Знаю!» – закричав раптом Незнайко. «Перший зрозумів! Це наш Булька! Ми забули взяти Бульку, от він і біжить за нами!» «Що ти?» – відповів Кулька. «Булька тут. Ось він сидить у мене під лавою». «Що ж воно таке? Може, ти відгадаєш, Знайку?» – запитав якось Будько. Знайко заховав компас і подивився вниз. «Та це ж наша тінь!» – засміявся він. «Як наша тінь?» – здивувався Незнайко. «Дуже просто. Це тінь від повітряної кулі. Ми летимо в повітрі, а тінь по землі біжить». Коротульки довго стежили за тінню, а вона меншала й меншала, і нарешті зовсім зникла. «А куди зникла тінь?» – занепокоїлись коротульки. «Ми надто високо піднялися», – пояснив Знайко. «Тепер уже не можна побачити й тіні». «Неподобство!» – пробурчав Бурчун. «Сидиш тут і навіть власної тіні не бачиш». «Знову ти бурчиш», – сказав Незнайко. «Ніде від тебе спокою нема». «Спокою, спокою», – перекривив його Бурчун. «Який спокій на повітряній кулі? Коли хочеш спокою, то сиди собі вдома». «От ти й сиди». «А мені не треба спокою». «Знову ви сперечаєтеся», – сказав Знайко. «Доведеться вас на землю ссадити». Бурчун і Незнайко полякалися і припинили суперечку. В цей час повітряна куля опинилася в якомусь диму чи в тумані. Земля зникла внизу. Довкола була наче біла завіса. «Що це?» – закричали всі. «Звідки тут дим?» «Це не дим, це хмара», – сказав Знайко. «Ми піднялися до хмар і летимо тепер у хмарі». «Ну це ти вигадуєш», – відповів Незнайко. «Хмара, вона рідка, як молочний кисіль,
А це якийсь туман? А з чого ти гадаєш зроблена хмара? Запитав Знайко. Хмара і зроблена з туману. Це тільки здаля здається, що вона густа. Але Знайко цьому не повірив і сказав. Ви його не слухайте, братці. Це він усе вигадує, щоб показати, наче багато знає. А насправді він нічого не знає. Так я й повірив, що хмара – це туман. Хмара – це кисіль. Ніби я киселю не їв, чи що. Скоро повітряна куля піднялася ще вище, вилетіла із хмар і полетіла над ними. Незнайко визирнув із кошика і побачив унизу хмари. Вони тяглися в різні боки і зовсім закривали землю. «Батеньку!» – перелякався Незнайко. «Небо внизу! Ми летимо до гори ногами!» «Чому до гори ногами?» – здивувалися всі. «Ось подивіться! У нас під ногами небо! Значить, ми до гори ногами!» «Це ми над хмарами летимо!» – пояснив Знайко. «Ми піднеслись понад хмари! Через те хмари тепер не над нами, а під нами!» Але Незнайко й цьому не повірив. Він сидів на своєму місці і міцно тримав на голові капелюшка. Він гадав, що капелюшок може впасти, оскільки він сидить догори ногами. Вітер швидко гнав повітряну кулю понад хмарами, але скоро всі помітили, що повітряна куля почала спускатися. «Чому ми вниз полетіли?» – захвилювалися всі. «Повітря почало холонути в кулі», – пояснив Знайко. «Значить, ми тепер сядемо на землю?» – запитав Поспішайко. «А для чого ми взяли мішки з піском?» – сказав Знайко. «Треба викинути з кошика пісок, і ми знову полетимо вгору». Якось Будько швидко вхопив мішок з піском і жбурнув униз. «Що ти робиш?» – закричав Знайко. «Хіба можна цілий мішок кидати? Адже він може когось по голові вдарити». «Якось не вдарить», – відповів якось Будько. «Якось не вдарить», – перекривив його Знайко. «Мішок треба розв'язати і висипати пісок». «Зараз я висиплю», – сказав Либонько. Він розв'язав другий мішок і висипав мішок просто в кошик. «Один розумніший за другого», – похитав головою Знайко. «Ну що з того, коли пісок у кошику залишився? Від цього повітряна куля не полегшає?» «А я, Либонь, висиплю пісок», – відповів Либонько і почав висипати пісок із кошика з Менею. «Обережніше!» – закричав Забудько. «Ти мені очі запорошиш!» «Либонь, не запорошу!» – сказав Либонько і тут же запорошив йому піском очі. Всі стали лаяти Либонька, а якось Будько узяв ножик та й прорізав у дні кошика велику дірку, щоб через неї висипався пісок. Знайко побачив і закричав. «Стій, що ти робиш? Через тебе кошик розвалиться, і ми всі випадемо з нього». «Якось не розвалиться», – відповів якось Будько. «У вас обох тільки й мови, що Либонь та якось», – сказав Знайко і відібрав у якось Будька ножик. Пісок крізь дірку висипався з кошика, кошик полегшав, і повітряна куля знову пішла вгору. Малюки з задоволенням виглядали із кошика. Всі зраділи, що куля знову полетіла вгору. Тільки Бурчун, що завжди був чимось незадоволений, бурчав. «Що це таке? То вгору, то вниз. Хіба так повітряні кулі літають?» Не знаючи, що ще сказати, він подивився на Пончика, який мовчки гриз цукор, і сказав. «А ти що тут іще гризеш?» «У мене цукор у кишені. От я його дістаю і гризу». «Знайшов час гризти цукор. От спустимося вниз, тоді й гризи!» «А навіщо мені зайвий тягар вести?» – сказав Пончик. «Я з'їм цукор, повітряній кулі полегшає, і вона понесеться ще вище». «Ну, гризи, гризи, подивимося, до чого ти ще догризешся!» – відповів Бурчун. Розділ 10. Аварія. Дехто гадає, що чим вище підніматись у повітря, тим тепліше буде. Але це не так. Чим вище, тим холодніше. Чому це? А тому, що сонце мало нагріває повітря своїм промінням, бо повітря дуже прозоре. Внизу повітря завжди тепліше. Сонце нагріває своїм промінням землю,
повітря нагрівається від землі. Точнісінько так, як від гарячої грубки. Нагріте повітря легше за холодне і тому піднімається вгору. Чим вище воно підніметься, тим більше охолоне. А тому на великій височині завжди холодно. Це на собі відчули Знайко та його товариші, коли піднялися на своїй повітряній кулі на велику височінь. Їм зробилось так холодно, що почервоніли і носи, і щоки. Всі тупали ногами і ляскали руками, щоб хоч трохи зігрітись. Дужче за всіх мерз Забудько, який забув удома шапку. Від страшного холоду у нього під носом виросла велика бурулька. Він тремтів, як осиковий листок, і весь час цокотів зубами. «Перестань зубами клацати!» – бурчав Бурчун. «Тут і так холодно, а він ще зубами клацає!» «Я ж не винуватий, що холодію!» – сказав Забудько. Бурчун устав з місця і сказав: «Страх не люблю, коли хтось над вухом зубами клацає. Мене самого від цього дрож проймає». Він сів біля Тюбика, але Тюбик теж вибивав дріб зубами. Бурчун підозріло подивився на нього. «Ти що, мабуть, назло мені зубами клацаєш?» «І зовсім не назло, а тому що холодно». Бурчун встав і пересів на інше місце. Так він кілька разів пересідав з місця на місце і тільки іншим заважав. Від холоду повітряна куля вкрилася інеєм і виблискувала над головами коротульок, наче була зроблена з щирого срібла. Поступово повітря знову охололо в оболонці, і куля почала спускатися вниз. За кілька хвилин вона вже падала із величезною швидкістю. Запас мішків з піском скінчився, і тепер уже нічим не можна було стримати падіння. «Аварія!» – закричав Сиропчик. «Гинемо!» – заволав Незнайко і сховався під лавку. «Вилазь!» – закричав на нього Знайко. «Чого?» – обізвався з-під лавки Незнайко. «З парашутами будемо стрибати!» «Мені й тут добре!» – відповів Незнайко. Недовго думаючи, Знайко схопив його за комір і виволік з-під лавки. «Не маєш права!» – кричав Незнайко. «Я буду скаржитись!» «Не галасуй!» – спокійно відповів Знайко, без паніки. «Ось дивись, як стрибатиму я з парашутом, і стрибай за мною!» Незнайко трохи заспокоївся. Знайко підійшов до борту кошика. «Увага, братці!» – закричав він. «Стрибайте по черзі всі за мною! Хто не вистрибне, того куля занесе в піднебесся. Ну, приготуйте парашути. Пішли!» Знайко стрибнув першим. За ним стрибнув Поспішайко. І тут трапилась несподівана обставина. Замість того, щоб спочатку стрибнути, а потім уже розкрити парашут, Поспішайко, поспішаючи, спершу розкрив парашут, а потім стрибнув. З цього поспіху парашут зачепився за край кошика. Поспішайко заплутався однією ногою за шнур і повис униз головою. Він дригав ногами і звивався усім тілом, немов черв'як, якого чіпляють на рибальський гачок. Хоч як старався Поспішайко, парашут не відчіплювався. «Братці!» – закричав лікар Пілюлька. «Якщо парашут відчепиться, Поспішайко вдариться головою об землю!» Малюки вхопилися за парашут і втягли Поспішайка назад у кошик. Незнайко побачив, що куля знову полетіла вгору, і закричав: «Стійте, братці! Нікому більше стрибати не треба! Ми знову полетіли вгору!» «Чому ж ми знову летимо вгору?» – здивувався якось Будько. «Ех ти!» – відповів Бурчун. «Знайко ж стрибнув! От кулі легше стало». «Що ж Знайко робитиме без нас?» – запитав здивовано Пончик. «Ну що?» – розвів руками якось Будько. «Піде собі потихеньку додому». «А ми що будемо робити без Знайка?» «Подумаєш», – відповів Незнайко, – «наче без Знайка ми не дамо собі ради». «Треба ж когось слухатися», – сказав Пончик.
«Ну, будете мене слухатися», – заявив Незнайко. «Тепер я буду за головного». «Ти?» – здивувався Бурчун. «Не з твоєю головою за головного бути». «Ах, так, не з моєю головою», – закричав Незнайко. «Ну, будь ласка, стрибай униз і шукай свого Знайка, якщо тобі моя голова не подобається». Бурчун зиркнув униз і сказав. «Де ж я тепер його знайду? Ми далеко залетіли. Треба було одразу всім стрибати». «Ні, стрибай, стрибай». Незнайко і Бурчун почали сперечатись. І сперечались аж до самого вечора. Знайка не було, і ніхто їх тепер не міг зупинити. Сонце вже схилилося до заходу, вітер міцнішав, куля ще більше охолола і знову почала спускатися вниз. А Бурчун і Незнайко все сперечалися. «Досить тобі сперечатись», – сказав Сиропчик Незнайкові. «Якщо вже хочеш бути за головного, то придумай щонебудь. Поглянь, ми знову вниз полетіли». «Тепер буду думати», – відповів Незнайко. Він сів на лавочку, приставив до лоба палець і почав думати. А куля тим часом усе швидше і швидше спускалася вниз. «Що ж тут придумаєш?» – сказав Гвинтик. «Коли б у нас були мішки з піском, можна було б скинути мішок». «Правильно!» – вигукнув Незнайко. «А тому, що мішків у нас більше нема, доведеться скинути одного з вас. Скинемо кого-небудь з парашутом, кулі стане легше, і вона знову полетить угору». «Кого ж скинути?» «Ну, кого?» – сказав Незнайко, роздумуючи. «Треба скинути того, хто найбільший бурчун». «А я не згодний», – відповів бурчун. «Немає такого правила, щоб найбільших бурчунів скидати. Треба скинути того, хто найважчий». «Ну, гаразд», – погодився Незнайко. «Скинемо Пончика, він у нас найтовщий». «Правильно», – зрадів Сиропчик. «Що?» – закричав Пончик. «Хто найтовщий? Я найтовщий! Сиропчик товщий за мене!» «Поглянь на нього!» – закричав Сиропчик, тикаючи пальцем у Пончика. «Я товщий за нього? Ха-ха! А ну давай поміряємось!» «Ну давай, давай!» – як півень наскакував на нього Пончик. Усі обступили Пончика й Сиропчика. Незнайко дістав з кишені мотузочок і обв'язав ним талію Пончика. Потім таким же чином зміряв Сиропчика. І виявилося, що Сиропчик майже в півтора раза товщий за Пончика. «Це неправильно!» – закричав Сиропчик. «Пончик змахлював! Він живота втягнув, я бачив!» «Нічого я не втягував!» – виправдовувався Пончик. «Ні, втяг, я бачив, давай переміряємось!» – кричав Сиропчик. Незнайко знову почав міряти Пончика, а Сиропчик вертівся навколо і кричав – ти куди? Надуйся!» «Навіщо ж мені надуватись?» – відповів Пончик. «Якщо я надуюся, то, звичайно, буду товщий за тебе». «Ну, гаразд, не надувайся, але й втягати живіт не маєш права». «Браті, дивіться, що він робить! Де ж справедливість? Ніякої справедливості нема, це просто обман!» Незнайко ще раз зміряв Пончика, а потім з такою ж ретельністю зміряв Сиропчика. І на цей раз виявилося, що вони обоє однакової товщини. «Доведеться двох скидати», – розвів Незнайко руками. «Навіщо ж двох, коли й одного досить?» – сказав Сиропчик. Мисливець Кулька виглянув з кошика і побачив, що земля наближається з загрозливою швидкістю. «Слухай, Незнайко», – сказав він, – «вирішуй швидше, а то ми об землю бухнемось». «Давай полічимось, кому з парашутом стрибати», – сказав якось Будько. «Правильно!» – зрадів Пончик. «Тільки всім треба лічитись, і товстеньким, і тоненьким, щоб нікого не образити». «Гаразд, давайте!» – згодився Незнайко. Всі стали в коло, і Незнайко взявся лічити, тикаючи в кожного пальцем. «Енебенерес! Квінтерфінтержес! Енебенеряба! Квінтерфінтержаба!» Потім сказав: «Ні, мені ця лічба не подобається. Не люблю я її». І почав іншу: «Ікете пікете цокатоме, абельфабельдомане, ікіпікі граматики».
В цей час кошик з силою вдарився об землю і перекинувся. Якось будько вхопився руками за Либонька, а Либонько за якось будька, і вони вкупі випали з кошика. За ними, як горох, посипались усі інші коротульки. Тільки Незнайко втримався за борт кошика та Булька, який вчепився за його штани зубами. Вдарившись об землю, куля як м'ячик підскочила вгору, описала в повітрі велетенську дугу і знову опустилася вниз. Кошик знову вдарило об землю і поволокло. Куля налетіла на щось тверде і луснула з оглушливим тріском. Бульку перекинуло в повітрі, і він з одчайдушним вереском побіг у бік. Незнайко випав з кошика на землю, лежав і не рухався. Повітряна подорож закінчилася. Розділ 11. На новому місці. Незнайко прийшов до пам'яті у зовсім незнайомому місці. Він лежав на ліжку, пірнувши в перину. Ця перина була така м'яка, наче її наповнили пушком з кульбаби. Незнайка розбудили якісь голоси. Розплющивши очі, він почав роздивлятися і побачив, що лежить у чужій кімнаті. По кутках стояли маленькі кріселка, на стінах висіли килими картинки із зображенням різних квітів. Біля вікна стояв круглий столик на одній ніжці. На ньому височіла гірка кольорових ниток для вишивання, і лежала подушечка, вся втикана голками і шпильками, наче розлючений їжачок. Недалечко стояв письмовий стіл з приладдям для письма. Поряд стояла книжкова шафа. На стіні біля дверей висіло велике дзеркало. Перед дзеркалом стояли дві малючки і розмовляли. Одна була в синьому платі з блискучої шовкової матерії і таким же шовковим пояском, зав'язаним ззаду бантом. У неї були сині очі і темне волосся, заплетено в довгу косу. Друга була в строкатому платі з рожевими і фіолетовими квіточками. Її світле, майже біляве волосся хвилями спадало на плечі. Вона одягла перед дзеркалом капелюшок і весь час крикотіла, як сорока. «Такий противний капелюшок, хоч як я одягаю, все погано. Мені хотілося зробити широкополий капелюшок, але матерії не вистачило, і довелося зробити вузькополий. А коли поля вузькі, то обличчя здається круглим, а це не так уже й гарно». «Годі тобі перед дзеркалом вертітись, не терплю, коли перед дзеркалом вертяться», – сказала синьоока малючка. «А для чого, по-твоєму, дзеркала придумали?» – відповідала білявка. Одягнувши капелюшок на саму маківку, вона відкинула голову назад і, примруживши очі, стала дивитися в дзеркало. Незнайкові зробилося смішно. Він хрокнув, не втримавшись від сміху. Білявка відскочила від дзеркала і підозріло подивилась на Незнайка. Але Незнайко заплющив очі і удав, що спить. Він чув, як обидві малючки, намагаючись не стукотіти каблучками, підійшли до ліжка і зупинились. «Мені здалося, наче він щось сказав», – почув Незнайко шепіт. «Мабуть, так, причулося. Коли ж він прийде до пам'яті? З учорашнього вечора лежить непритомний». Другий голос відповів. «Медуниця не дозволила його будити і звеліла покликати її, коли він сам прокинеться». «Що за медуниця?» – подумав Незнайко, але прикинувся, що не чув їхньої розмови. «Який хоробрий малюк!» Знову почувся шепіт. «Подумати тільки, полетів на повітряній кулі». Незнайко почув, що його назвали хоробрим, і в нього рот сам розтягся ледь не до вух. Однак він вчасно стримав посмішку. «Я прийду пізніше, коли він прокинеться», – знову сказав голос. «Мені дуже хочеться розпитати його про повітряну кулю. А що, як у нього струс мозку?» «Дзузьки!» Подумав Незнайко, нема в мене ніякого струсу мозку. Білявка попрощалася і пішла. В кімнаті стало тихо. Незнайко довго лежав заплющеними очима, пильно прислухаючись до всього. Нарешті він розплющив одне око і побачив синьооку малючку, що схилилася над ним. Малючка привітно всміхнулася, потім нахмурилась і, погрозивши йому пальчиком, сказала:
Це ви завжди так прокидаєтеся. Спочатку одне око розплющите, потім друге. Незнайко кивнув головою і розплющив друге око. Виходить, ви зовсім не спите? Ні, я щойно прокинувся. Незнайко хотів ще щось сказати, але малючка приклала до його губів пальчик і сказала: «Мовчіть, мовчіть, вам не можна розмовляти, ви дуже хворі». «Зовсім ні». «Звідки ви знаєте? Ви хіба лікар?» «Ні». «От бачите, а таке кажете. Ви повинні лежати спокійно, доки я не покличу лікаря. Як вас звати?» «Незнайко, а вас?» «Мене звуть Синю Очкою». «Хороше ім'я», – похвалив Незнайко. «Дуже рада, що воно вам подобається. Ви, як я бачу, вихований малюк». Обличчя Незнайка розпливлося в усмішці. Він був дуже радий, що його похвалили, тому що його майже ніколи не хвалили, а більше лаяли. Малюків поблизу не було, і Незнайко не боявся, що його дражнитимуть за те, що він водиться з малючкою. Тому він розмовляв з Синю Очкою цілком вільно і чемно. «А як звуть у ту другу?» – запитав він. «Яку другу?» «Ту, що ви з нею розмовляли, у ту красиву з білим волоссям». «О!» – вигукнула Синю Очка. «То ви вже, мабуть, давно не спите?» «Ні, я тільки на хвилинку розплющив очі, а потім знову заснув». «Неправда, неправда», – похитала головою Соню Очка і насупила брови. «Отже, ви вважаєте, що я не зовсім гарна?» «Ні, що ви?» – злякався Незнайко. «Ви теж гарна». «Котра ж з нас красивіша? Я чи вона?» «Ви і вона. Ви обидві дуже гарні». «Ви жалюгідний брехунець, але я вам прощаю», – відповіла Соню Очка. «Вашу красуню звуть Сніжинкою. Ви її ще побачите, а тепер досить. Вам не можна багато розмовляти. Лежіть смирно і не подумайте вставати з ліжка. Зараз я покличу Медуницю». «А хто це Медуниця?» «Медуниця – наш лікар. Вона буде лікувати вас». Синя Очка вийшла, Незнайко схопився з ліжка і почав шукати свій одяг. Йому хотілося якнайшвидше втекти, бо він знав, що лікарі – люблять пригощати своїх хворих касторкою і мазати їх йодом, від якого страшенно пече тіло. Одягу ніде не було видно, але його увагу привернула лялька, що сиділа на маленькому ослінчику, притулившись спиною до стіни. Незнайкові закортіло розламати ляльку і подивитися, що там у неї всередині – вата чи тирса. Він забув про одяг і кинувся шукати ножа, але в цей час побачив себе в дзеркалі. Кинувши ляльку на підлогу, він почав корчити перед дзеркалом різні гримаси, вдивляючись у своє обличчя. Надивившись як слід, він сказав: «Я теж гарний, і обличчя в мене не дуже кругле». Тут за дверима почулися кроки. Незнайко шмигнув у ліжко і накрився ковдрою. До кімнати увійшла Синя Очка і ще одна малючка в білому халаті і білій хустинці, з невеличкою коричневою валізкою в руках. У неї були пухленькі рум'яні щічки, сірі очка строго дивилися через круглі рогові окуляри. Незнайко зрозумів, що це і є та Медуниця, про яку йому говорила Синя Очка. Медуниця присунула до ліжка Незнайка стілець, поставила на нього свою валізку і, похитавши головою, сказала: «Ой, ці мені малюки, завжди вони щось вигадують. Ну, скажіть, будь ласка, чого ото вам заманулось летіти на цій повітряній кулі? Мовчіть, мовчіть, знаю, що ви скажете. Я більше не буду. Всі малюки кажуть це, а потім знову витворяють різні штуки». Медуниця відкрила валізку, і в кімнаті одразу запахло не то йодом, не то іншими якимись ліками. Незнайко боязко зіщулився. Медуниця повернулась до нього і сказала: «Встаньте, хворий!» Незнайко почав вилазити з-під ковдри. «Не треба вставати, хворий!» – строго сказала Медуниця. «Я ж наказала вам сісти!» Незнайко знизав плечима і сів у ліжку. «Не знизуйте плечима, хворий!» – зауважила Медуниця. «Покажіть язика!» «Навіщо?» «Покажіть, покажіть, так треба!» Незнайко висолопив язика. «Скажіть «а!» «А!» – ахнув Незнайко.
Медуниця дістала з валізки дерев'яну трубочку і приставила до грудей Незнайка. «Дихайте глибше, хворий!» Незнайко засупів, як паровик. «Тепер не дихайте!» «Ге-ге-ге!» – затрягся у дреготу Незнайко. «Чого це вам смішно, хворий? Здається, я нічого смішного не сказала. Як же я можу зовсім не дихати?» – спитав Незнайко, продовжуючи хихикати. «Зовсім не дихати ви, звичайно, не можете, але на хвилинку затримати дихання можна». «Можна», – погодився Незнайко і перестав дихати. Закінчивши огляд, медуниця сіла за стіл і виписала рецепт. «У вашого хворого на плечі синець», – сказала вона синьоочці. «Підіть в аптеку, там вам дадуть медовий пластир. Відріжте клаптик пластиря і прикладіть до плеча хворого. І не дозволяйте йому вставати з ліжка. Якщо він встане, то переб'є у вас тут весь посуд і розіб'є кому-небудь лоба. З малюками треба поводитись якнайсуворіше». Медуниця сховала у валізку свою трубку і, ще раз глянувши строго на Незнайка, пішла. Синьочка взяла із стола рецепт і сказала: «Чули? Вам треба лежати». У відповідь на це Незнайко скривився, наче розкусив кислицю. «Нічого гримаси корчити і не намагайтеся шукати свій одяг. Він у мене добре схований», – сказала синьоочка і вийшла з кімнати з рецептом у руках. Розділ 12. Нові знайомі. Коли синьоочка вийшла, Незнайко полежав трохи, потім згадав, що йому хотілося подивитися, з чого зроблено ляльку, і вже зібрався встати, але тут за дверима знову пролунали кроки і почувся чийсь шепіт. «Де він?» «Там! Що він робить? На ліжку лежить. Мертвий?» «Ні, здається, живий. Дай поглянути. Підужди!» Незнайко зиркнув на двері і помітив, що хтось підглядає в шпарину замка. «Ну, пусти, жиднюго, мені теж кортить подивитися!» Почувся знову шепіт. «От я не пущу, коли жиднюгою обзиваєш!» За дверима щинилася метушня. «Ти не штовхайся, не штовхайся!» Почулося сердите шипіння. «От штовхни ще раз, я тобі все волосся вирву! А я тобі коси вискубу та ще й ногою піддам!» Незнайкові захотілося подивитися, хто там свариться. Він зіскочив з ліжка і швидко розчинив двері. Двері об щось глухо стукнулись, і Незнайко побачив перед собою двох малючок. Вони відскочили вбік, схопившись за лоби руками, і з острахом дивилися на Незнайка. В однієї малючки на фартушку був вишитий зелений зайчик, а в другої – червоненька білочка. Обидві вони, як по команді, закліпали очима, заплакали і, повернувшись, подибали по вузеньких дерев'яних східцях, що були праворуч від дверей. «А-а-а!» – голосно ревіла малючка з коротенькими кісками, що стирчали на потилиці в різні боки. «У-у-у!» – повторила друга з великим голубим бантиком на самій маківці. Незнайко почухав потилицю і буркнув собі під ніс. «От історія! Здається, сильно я їх дверима тріснув!» Боячись, щоб не накоїти ще чогось у чужому домі, Незнайко заліз у ліжко і вирішив подрімати. Але в коридорі знову почулися кроки. Двері відчинились, і в кімнату заглянула нова малючка. В неї було волосся кучериками, веселі задиркуваті очка і лукаве личко з гостреньким носиком. «Малюк!» – крикнула вона. «Забіяка!» Незнайко аж підскочив на ліжку від несподіванки. Двері вмить зачинилися, почулося, як хтось швидко віддаляється. Незнайко знизав плечима і пробурчав з презирством. «Чванулька!» Він опустив голову на подушку і навіть почав дрімати. Але тут двері знову розчинились, і в кімнату ще раз заглянула малючка в кучериках. «Забіяка!» – закричала вона. «Ха-ха-ха!» Двері в одну мить зачинилися. Незнайко зіскочив з ліжка і метнувся у коридор, але там нікого вже не було. «Гаразд!» – пробурчав Незнайко з погрозою. Він узяв з письмового стола дерев'яну лінійку і сховався за дверима. Чекати довелося недовго. В коридорі знову почулись кроки. Незнайко підняв лінійку, двері розчинилися,
У кімнату увійшла Синьоочка, і Незнайко згарячу луснув її лінійкою по лобі. «Ой!» – Синьоочка вхопилася рукою за лоба. «Ви чого б'єтесь лінійкою?» – закричала вона. «Тепер у мене на лобі синець вискочить!» «Може, ще й не вискочить!» – зніяковів Незнайко, крутячи лінійку в руках. «Ні, вискочить, вискочить! Ви знаєте, яка я тендітна! Ви до мене корком доторкніться, і вже буде синець!» «Можна прикласти клаптик пластиру», – придумав Незнайко. «Ви ж принесли з аптеки пластир?» «Я для вас принесла!» «Вистачить для всіх», – відповів Незнайко. Він узяв пластир і розрізав ножицями на 4 частинки. «Приклеюйте швидше!» – хвилювалася Синьоочка. «Отут, отут!» Вона підставила лоба і показувала пальцем, де клеїти пластир. Незнайко приклеїв, але побачивши, що пластир приклеївся косо, заходився відривати його. «Обережніше, обережніше!» – кричала Синьоочка. «Ви мені всього лоба виможете цим бридким пластирем!» «Тепер добре», – сказав Незнайко, закінчивши роботу. Синьоочка підбігла до дзеркала. «Оце так добре! А що, як мене хто-небудь побачить з цим пластирем на лобі? А ну, покажіть ваше плече, де ваш синець?» Синьоочка приклеїла пластир до плеча Незнайка. «Я зовсім не хотів вас ударити», – признався Незнайко. «А кого?» Незнайко хотів сказати, що його дражнила незнайома малючка, але передумав. «Ще ябедою назвуть». «Нікого», – відповів він. «Я просто хотів спробувати, чи можна цією лінійкою кого-небудь стукнути». «У вас, малюків, тільки й на думці, щоб когось стукнути, а коли вас стукають, вам це не дуже подобається. Ви чому посміхаєтесь? Вам смішно, що в мене пластир на лобі?» Вона знову підійшла до дзеркала. «Справді, це дуже смішно, коли на лобі такий чотирикутник». «А ви його кружечком виріжте», – порадив Незнайко. Синьоочка відклеїла пластир, обрізала ножицями кружечок і знову приклеїла на лоб. «Вам здається, що так краще?» – повернулась вона до Незнайка. «Звичайно», – підтвердив Незнайко. «По-моєму, вам навіть личить». Примруживши очі, Синьоочка стала дивитись у дзеркало. «А тепер віддайте мої штани й сорочку», – попросив Незнайко. «Підіть умийтеся, а потім одержите одяг». Синьоочка привела Незнайка на кухню. Там на стіні висів рукомийник, поряд на цвяшку висів рушник, а на поличці лежало мило і зубний порошок. «Ось вам щітка, ось зубний порошок. Будете чистити зуби», – сказала Синьоочка, простягуючи Незнайкові зубну щітку. «Терпіти не можу зубного порошку», – пробурчав Незнайко. «Це чому ж?» «Несмачний». «Так вам же не їсти його?» «Однаково, він за язик щипає». «Пощипає та й перестане». Незнайко нехотя почав чистити зуби. Провівши разів зо два по зубах щіткою, він скорчив одчайдушну гримасу і став плюватися. Потім сполоснув рота водою і намилив милом руки. Вимивши руки, він поклав мило на поличку і почав мити обличчя. «Обличчя теж треба з милом», – сказала Синьоочка. «Та ну його!» – відповів Незнайко. «Мило завжди в очі лізе». «Ні, ви, будь ласка, з милом», – строго сказала Синьоочка. «А то не віддам одягу». «Нічого не вдієш», – Незнайко намилив милом лице і швиденько сполоснув його водою. «Бррр!» – здригався він. «Ой, холоднюща вода!» Аби як змивши мило, Незнайко, не розплющуючи очей, став мацати руками по стіні. Синьоочка дивилася на нього, ледве стримуючись від сміху. «Що ви шукаєте?» «Рушник!» – відповів Незнайко. «Навіщо ж шукати заплющеними очима? Розплющіть очі!» «Як же їх розплющиш, коли прокляте мило й без того лізе?» «А ви б змили його гарненько?» Синьоочка зняла із стіни рушник і подала Незнайкові. Незнайко тирнув рушником по обличчю і тільки після цього наважився розплющити очі. «Ну ось, тепер ви чистіший і навіть кращий», – сказала Синьоочка, і, побачивши на рушнику сліди бруду, закричала. «Але іншим разом вам доведеться умиватись краще!»
Це тільки на перший раз я вам прощаю. Синьочка принесла Незнайкову одежу і сказала: «Одягайтеся і приходьте пити чай. Ви, напевне, вже їсти хочете?» «Просто жах, як зголоднів», – признався Незнайко. «Здається, з'їв би цілого слона». «Ах, бідолашний, ну приходьте швидше, ми на вас чекаємо». Кінець другої частини. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про пригоди Незнайка та його друзів, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок». І до зустрічі!